Що ж, сьогодні ми вже здобули одну перемогу, сьогодні відсвяткували впевнений тріумф Юрія Захарєва. Він розбив просто свого опонента, 19-річний українець, розібрався із Махмудом Саїдом, із боксером із Сомалі. Але зараз у Сергія Горського завдання набагато складніше. Боксер, котрий намагався кваліфікуватися на Олімпійські ігри 2021 року, але Олімпійські ігри 2020, це Сергій Горсков, йому не вдалося виконати завдання. Не вдалося досягнути своєї мети, і він опустився в дивізіон до 86 кілограмів. Раніше виступав в категорії до 91. Триразовий чемпіон України сходиться проти дворазового бронзового призера чемпіонату Азії, відповідно нашого відповідника чемпіонату Європи. Боксер із Киргизстану, котрий у 2016 році виступав на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро і був прапороносцем своєї збірної, представник Киргизстану Еркін Адилбеков. Сьогоднішній суперник Горськова. Це одна 16-та фіналу вагової категорії до 86 кілограмів. Це крузервейт. І подивимося, що Горськов нам сьогодні подарує, який результат від нього ми зараз побачимо. Надзвичайно активний Адилбеков. Горськов працює по корпусу. Чимало ударів від нього. Намагався затиснути Адилбеков, котрий переважає українця у зрості поблизу канатів. Зробити це не вдалося. Зараз переходить із голови на корпус українець. Адилбеков. Є знизу. Тягнеться Горськов до свого суперника. Не застоюється, не дивиться на свого візаві. Активно працює Горськов. Поцілити Горськов. Корпусом тікає від його удару Адилбеков. Тягнеться і боксер з Киргизстану до свого суперника. Одна хвилина залишається до завершення першого раунду цього бою. Дуже непростий бій для Горськова. Намагається він перепрацювати свого суперника, намагається бути більш активним у ринзі і просто трефері не пробувати по потилиці. Звертається до обох боксерів із цим проханням. Горськов тягнеться передньою лівою рукою до опонента і влучно пробуває джебом. Активно руками діє Адилбеков, не тримає їх в одній позиції, в одному положенні. Постійно переміщує, натякаючи тим, що ці рухи мають загрожувати Горськову. Зближується дуже швидко українець. 10 секунд залишається до завершення раунду, необхідно забирати їх. Горськов в клінчі, ховається від нього Адилбек. Зрештою, завершується у нас перший раунд. Горськов був більш активним, Горськов йшов на свого опонента. Адилбек свої удари так само викидав. Подивимося, чи судді вирішать, що вони нарахували в першому раунді. 10-9, справедливо віддають Сергію Горськову перший раунд. Необхідно далі продовжувати в тому ж стилі працювати. Темп цей тримати і проходити Адилбека. Дворазовий бронзовий призер чемпіонату Азії, представник Киргизстану Еркін Адилбек. І Сергій Горськов, триразовий чемпіон України. Боксер, котрий зараз виступає у ваговій категорії до 86 кілограмів. Чимало клінчів у нас було. Чекаємо ми на старт другого раунду. Горськову не вдалося правою влучити. Намагався він джебом підготувати цей удар, але все ж не точно пробив. Горськов зближується зі своїм суперником, скільки на дистанції зручніше Адилбеку працювати. У нього руки довші,
Горського необхідно вибухати і підходити ближче, і працювати по корпусу, що він от зараз все робить. Потім лівою ще намагається підборіддя влучити. Знову зближується Горсков зі своїм суперником. Намагається Адалбеков. Адалбек по корпусу бити лівою рукою. А Горсков більш наполегливий. Потрібно перепрацьовувати свого суперника. Далі йти, далі продовжувати. Адалбек відходить. Половина раунду вже позаду. Все поки що добре для Горського розвивається. Тримає він свого суперника. Телбек намагався скористатися можливістю пробити по корпусу. Зрозуміло, що рефері просить не притискати свого суперника нижче, але що ж поробиш, якщо опонент сам туди йде. Горсков по корпусу, потім по голові лівою рукою б'є задля того, щоб Адалбек розумів, тут в клінчі йому ніхто не буде давати спуску, а коли не залишається до завершення раунду. Знову клінчують боксер. Знову не пускають один у одного і підказують, що необхідно працювати, не зупинятися. Розводить рефері боксерів. Класний джеб від Горського. Після цього він вибухає. На ближній дистанції працює. Намагається Адалбек так само йому відповідати. Але Горського все-таки більш активний, більш точний. Не затискати рукавичку суперника. 30 секунд до завершення цього раунду. Горського розпочинає після дозволу від рефері продовжити зустріч. Починає відразу з атаки зі своєї. Є Горсков по корпусу. Останні секунди цього раунду. Просить від Сергія Горскова більше ударів. Помітно, що він вже втомився, руки опускаються. Пощастило, що ось цей удар після гонгу знизу правою рукою не прилетів від Адалбека. Сергій Горсков в цьому раунді працював не гірше, ніж в раунді першому. Головне і третьому втримати це все. Адалбек забирає другу частину цієї зустрічі. 19-19 рахунок. 19-19 на записках всіх п'яти суддів. І зараз буде дуже нервовий третій раунд. Зараз буде вкрай непросто. А все-таки самим активним бути Горсков і йти на суперника, тиснути на нього. 19-19 на записках всіх п'яти суддів. Відразу ж кидається після гонгу в бій боксер. Відразу ж кидається один на одного. Насипає Горсков, після цього клінч розпочинається. Заспокоює рефері Адалбека. Заспокоює так само він і українця. Просить відійти. Адалбек викидає свої удари. Горсков нічим не відповідає своєму опоненту. Зараз підходить ближче, але без удару фактично. Просто кидається на суперника українець. Корпусу працює. Горсков переходить на голову лівою двічі. Завдає удару. Обмінюється вуклики після ударів обидва боксера. Починаючи боротьбу вмикати, Горсков притискає суперника до канатів. Але необхідно виривати цей раунд, необхідно виривати раунд і відповідно бій українцю. Адалбек б'є і б'є візуально більше, влучає візуально більше.
по корпусу працює по голові. Горсков тримає, просто стримує свого опонента. А Долбек далі продовжує працювати. Знову натикається на кулаки свого суперника. Боксер з червоного кута. Половина раунду залишається. Опущені руки у Горскова. А Долбек набагато зібраніше виглядає, набагато свіжішим зараз в ринзі виглядає боксер із Киргизстану. Просто треба розійтись боксерів. Остання хвилина цього поєдинку, вирішальна хвилина. Завершальна хвилина. Не лишень раунда цього бою і Горсков пропускає ще. Втомився українець, а Долбек фізично краще зараз виглядає. Влучає більше, просить рефері слухати його. Високо підіймати голову. Кидається Горсков на свого опонента. Намагається забрати кінець цього бою. Завершення цього поєдинку 19-19 після перших двох раундів. Третій раунд визначальний. Пробиває по корпусу правою рукою Горсков, потім лівою. В голову влучає Адлбеку. Опущені руки в українці. Останні секунди. Останні секунди. Горсков вмикається. Обмін ударами від боксерів і гонг звучить. Завершується цей поєдинок. Давайте просто подивимося на рішення суддю. Просто дочекаємося його, просто послухаємо і побачимо, чию руку підіймуть. Горсков намагався віддати все, що в нього є в останньому раунді. Адлбек дуже якісно працював після того, як поступився в першій частині цієї зустрічі. Тризубом на руці Сергій Горсков готується до того, що рефері озвучить, що їм озвучать результат цього поєдинку, що рефері підійме руку переможця. Одноголосним рішенням суддів перемога переходить до Киргизстану, до Еркіна Адлбека. І варто визнати, що вона абсолютно справедлива. В третьому раунді Адлбек був кращим.